взагалі нічого не було за собою в топі. Дома відповідь така. Це що таке? Школа, блядь. Зал боксу. Зал боксу, блядь. Прямо нам? Саме так. Дверку відкрити. До того перехрестя і потім направо. Дека оптових цін. Ні одної машини нема на двері, батьки. І пару бусів, а тако, щоб до кого башка. Щоб я не бачу страху. Вон бачите. Вон зона парковки. Ну, тут платна парковка. Зараз прийде. Місько прийде за грошима.